Вітання усім, хто прагне вражень та емоцій. У нас Tour de Ukraine з цим завжди повний порядок. Сьогодні вирушаємо до ошатного маєтку. Поїхали! Цей куточок Хмельниччини якимось дивним чином обходить і не торкається час. Я зловила себе на цій думці, коли вперше приїхала сюди. І якби на в'їзді не було таблички «Історичний заповідник», можна було би цілком подумати, що там досі хтось живе. Це колишня домівка гайсинського старости Петра Чечеля. Один із найкраще збережених панських маєтків розташувався на Хмельниччині у невеличкому селі Самчики, на 20 гектарах музейного комплексу, сліди культур з усього світу. І головна окраса – панський маєток у стилі класицизм, що був такий модний у 19 столітті. Садибу у Самчиках першим почав облаштовувати заможний польський шляхтич Ян Хоєцький ще на початку 18 століття. А згодом майже 100 років там панували Чечелі. Але в туристів досі складається враження всередині будинку, ніби господарі тільки-но виїхали. І зараз увага, за більш ніж 100 років там жодного разу не робили ремонт. Вашу увагу в гостях у заможних Чечелів неодмінно приверне так звана амфілада. Це 5 залів, що поступово переходять один в один. Блакитна, римська, червона, опочивальня і китайський кабінет. Дістатися Самчиків найшвидше від Хмельницького – всього 60 кілометрів. Раджу їхати автівкою або, як схочете, рейсовим автобусом. На території функціонує повноцінний музей, тож можна замовити організовану екскурсію. І, що приємно, за символічну ціну. Легендарний острог, водяний млин 18 століття – усе це можна поєднати в одну цікаву екскурсію. Вбивайте Самчики на порталі «Зручно Тревел» і рушайте! Вивчаємо країну разом і не зупиняємося! Наш Tour de Ukraine триває! Підписуйтеся, коментуйте і зустрінемося вже наступного тижня. Па!